Слава Україні! Героям слава! 700 днів триває повномасштабна війна Росії проти України. Щиро дякуємо нашим силам оборони за можливість працювати для вас і за кожен новий день під українським прапором. В студії каналу «Рада» Олена Морозова та Андрій Сініцин наша команда підготувала підсумковий інформаційний випуск марафону «Єдині новини» за середу 24 січня. Дивіться, сьогодні в Білгородській області впав російський літак Іл-76. Які подробиці відомі? Окупанти знов обстріляли Херсон. Які наслідки ворожої атаки? Як чернівецькі студенти облаштували конвейерне виробництво FPV-дронів і скільки вже передали армійцям? За крок до реформи вищої освіти. Які зміни готуються? Про це і не тільки протягом наступної години. День нескінчених атак по місту. Шок, пилюка, дуже багато все. Кричать, пожежа йде, дим йде. Ми одразу не зрозуміли просто, в чому були, в тому й вибігли просто. Як харків'яни уготуються від ракетних обстрілів росіян? Постраждали житлові будинки, офісне приміщення, кафе, крамниці. Як люди рятують уціліле і чи знайшли тимчасові прихистки? По склянках, по дверях спускалися, хоча я, бачите, в якому стані. Піхота під захистом авіації. Коли їм потрібна наша допомога, ми виходимо на завдання. Як прикривають з неба та яка найбільша загроза для пілотів на фронті? Запуск, положення запуск, кнопка запуск, автоматика включена. Компенсація за знищене росіянами житло за новими правилами. Якщо у людини була квартира 158 квадратних метрів, вона зможе отримати компенсацію на площу 150 квадратів. Чому уряд пішов на такий крок і кого торкнуться обмеження? Тепер заявник має право протягом 5 робочих днів має право подати письмові заперечення до уповноваженого органу. Про російські заяви Роберта Фіцо, блокування допомоги Києва та зупинка руху України до ЄС і НАТО. Це питання, яке ми повинні обговорити простою мовою. Чи вплинуть заяви словацького прем'єр-міністра на єдність Європейського Союзу та чого чекати Україні? Будуть виклики збільшуватися і реагувати на них буде все складніше. Запланований на сьогодні обмін не відбувся. Інформацію підтвердили в Головному управлінні розвідки і додали. Україна виконала всі умови і доставила російських полонених в обумовлене місце та гарантувала їм безпеку. Як повідомили в ГУР, Росія стверджує, операцію не провели через падіння Іл-76, на якому нібито доставляли українців. У нашій розвідці заявляють, наразі інформації, чи перебували люди на борту, немає і наголошують. Сторони зобов'язані гарантувати безпеку полоненим, а посадка транспортного літака в 30-кілометровій зоні ведення бойових дій не може бути безпечною і має обговорюватися обома сторонами. Тому такі російські дії розцінюють як сплановані та навмисні з метою дестабілізації ситуації в Україні. Наразі уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець збирає та досліджує інформацію про обставини та наслідки авіакатастрофи російського військово-транспортного літака Іл-76 під Білгородом. Він закликав довіряти лише офіційним джерелам та не розповсюджувати недостовірні повідомлення. Інформаційна війна не менш важлива, ніж боротьба на фронті. Нещодавно з'явилася інформація про падіння російського військового транспортного літака Іл-76, як зазначають на ворожих ресурсах, на борту якого нібито перебували українські військовополонені. Наразі я, як уповноважений Верховної Ради з прав людини, з'ясовую всі деталі події та аналізую отриману інформацію. ЗСУ не тільки контролюють повітряний простір, а й детально відстежують точки запусків ракет та логістику їхнього постачання, особливо з застосуванням засобів військово-транспортної авіації. Таку заяву у соцмережах опублікував Генеральний штаб України. Як вказано в заяві, це робиться задля зменшення ракетної загрози. Збільшення інтенсивності обстрілів пов'язано зі зростанням кількості військово-транспортних літаків, що направлялися до аеродрому Білгорода. З урахуванням цього ЗСУ і надалі вживатимуть заходів зі знищення засобів доставки, контролю за повітряним простором для знищення терористичної загрози, у тому числі на Білгородсько-Харківському напрямку.
Про падіння російського військово-транспортного літака Іл-76 у Крочанському районі Білгородської області Росії стало відомо сьогодні близько 11 ранку. В мережі очевидці спочатку розповсюдили відео падіння літака, після якого стався вибух. Потім з'явилися фото з місця авіатрощі. На них уламки фюзеляжу повітряного судна. Вся інформація щодо причин та наслідків подій наразі з'ясовується. Дві людини загинули, щонайменше 8 постраждало. Росіяни обстріляли приватний сектор міста Гірник на Донеччині. Очільник обласної військової адміністрації Вадим Філашкін каже, серед поранених 16-річний хлопець, він у вкрай важкому стані. Одну людину вдалося врятувати з-під завалів. Внаслідок російської атаки пошкоджені 2 багатоповерхівки та більше 4 десятків приватних будинків. Чоловік поранений внаслідок обстрілу росіянами Дніпропетровщини. Про це повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Каже, над Дніпром збили 2 ракети. Уламки впали на одне з підприємств міста. Пораненому 38 років. В нього черепно-мозкова травма, контузія та перелам. 3 медиків поранено внаслідок обстрілу Херсонської лікарні. За інформацією голови Херсонської обласної військової адміністрації Олександра Прокудіна, ворог атакував місто в обідній час. У будівлі лікарні вибито шибки, пошкоджено кабінети працівників. Дісталося й житловим кварталам міста. У Харкові сьогодні завершили пошукову операцію на місцях ракетних атак росіян. Загалом 10 загиблих, понад 70 поранених. Такі наслідки 3 ударів по житловим кварталам за минулу добу. За даними очільника Харківської обласної військової адміністрації, РФ атакувала місто протикорабельними ракетами Х-22 та ракетами типу С-300. Катерина Кусмарова розкаже подробиці. Забивають вікна, прибирають будівельне сміття. Напередодні росіяни поцілили по науковій установі. Серед поранених – 4-річна дитина. Порізала ось коліно і перенісся. Я злякалася. У мене ж 4 кішки та голуб. Вони почали кричати, а я дивлюсь у квартирі ось такось. Стелі впали, шибки всі повилітали. Почули дуже гучний вибух. Стіни задрижали. Ми перелякалися і побігли туди, де ми завжди сидимо, в коридорі. Надягли на себе, що змогли, і побігли в метро. Ну, вже двері в під'їзді, вікна вибиті були. Ми вже по склянках, по дверях спускалися, хоча я, бачите, в якому стані. Били ракетами С-300 із території російського Білгорода. Було 3 ракети. Потрапляння було у центральну частину міста Харкова і у Холодногірський район міста Харкова. Що стосується руйнації, так, дійсно постраждали житлові будинки, офісне приміщення, кафе, крамниці. Росіяни інтенсивно обстрілюють місто вже кілька діб поспіль. Серед жертв і батьки Олександра. Чоловік ділиться останньою телефонною розмовою. О 4-й ранку після першого обстрілу донька моєї мачухи, рідна, з нею спілкувалася. Вона в Америці, і вони переписувалися о 4-й ранку. Вона сказала, все нормально. А так рятувальники витягали з-під руїн 21-річного чоловіка. Нині він у лікарні з опіками та черепно-мозговою травмою. Його дівчина та собака загинули. Врятувати не вдалося і 8-річну дівчинку. Її мати також загинула під уламками. У сусідньому будинку живе Анастасія. На момент удару разом з сестрою встигли сховатися. Ну, виходить, приліт прийшовся так, що у нас вікно вийшло сюди. Ось тут я спала, тут моя молодша сестра. Воно видно, що тут все пошарпано. Шок, пилюка, дуже багато все. Кричать, пожежа йде, дим йде. Ми одразу не зрозуміли просто, в чому були, в тому й вибігли просто. Ще одна ракета зачепила школу, де навчаються дівчата. Анастасія каже, відразу після влучання побігли допомагати сусідці. Проте не встигли. Вона збиралася на роботу в цей час, і ось вона сиділа просто на кухні, пила чай. Воно ж прилетіло все в неї, всі уламки, все в неї прилетіло. І так вийшло, що її не встигли врятувати.
Алла живе неподалік. Її квартира також постраждала. Балкон вилетів весь, його нету. Балкон вилетів весь, його нема. Ось забили, бачите? Двері, ось це вхідна на балкон. Вилетіла на вулицю, і її не було. Шкаф там розбит. Шафа там розбита, холодильник повністю знищений. Все там, ну взагалі жах, все розбито, все, взагалі жах якийсь. Жінка каже, найбільше перелякалася за своїх котів, які забилися під ванну. Волною мене знесло на пол. Хвилею мене знесло на підлогу, і якби, звичайно, я головою лежала до віконця, то в мене вже я б не стояла. Нині рятувальники й досі розбирають завали багатоповерхівки. Прибрали і аварійну зовнішню стіну. Катерина Космарова, Дмитро Позняков, телеканал «Рада». Для підсумків «Єдині головне». Наслідки російської атаки долають і в столиці. Над Києвом сили ППО напередодні знищили майже два десятки ворожих ракет. Постраждали 22 людини, серед яких діти, 13 осіб наразі в лікарні. Більше вам розкаже Катерина Лебединцева. Перша повітряна тривога напередодні в Києві пролунала о 5:43. І протягом години вже було чути вибухи. У Святошинському районі просто серед двору впала нерозірвана бойова частина ракети. Людей довелося евакуювати. А попали в машини, почали машини взриватися. Казали, що треба виходити з квартир, бо будуть розмінування, буде бойова частинка лежить там під вікнами у людей. Були карети швидкої допомоги, ось, і ми вже допомогли евакуювати таких літніх людей, яким було просто важко вийти самостійно. Тому ми їх евакуювали до автобуса у теплопункт. У цьому ж районі пошкоджень зазнав багатоквартирний житловий будинок. Вибіг на кухню, бачив, що все горить. Бойова частина валялася, не взорвалася вона. Якби бахнути, тут нічого не було. А у Солом'янському районі і досі розбирають наслідки руйнування. Уламки ворожої ракети зруйнували футбольний клуб. Вибуховою хвилею пошкодило житловий будинок. Постраждали будинки і у передмісті. Сильний вибух був. Десь один, два таку десь було. 5 автівок згоріло. Ні, ну в цих квартирах, кажуть, не було. Вони не жили тут. Вони він цей дім не повністю здав. Ще там газу немає, не підключено, але люди живуть уже. Бо головка впала, тут не взірвалася і вивезли. Загалом по Києву вдалося врятувати понад півсотні людей. Серед них 22 отримали поранення. Зокрема, й четверо дітей. 13 ушпиталили. Катерина Лебединцева, Андрій Сокуренко, телеканал «Рада». Для підсумків «Єдині головне». Компенсацію за знищене житло нараховуватимуть за новими правилами. Тепер обмежать кількість квадратних метрів, зазначили в постанові Кабміну. Кого це стосуватиметься, дізнавалася Олександра Кулібаба. У Артема з батьком на двох 230 квадратних метрів. Вони були власниками двохповерхового маєтку в Ірпені. Тут був невеличкий коридорчик, видно по залишку від фундаменту. Там була зала, дальня кімната, а тут була спальня, вхід був звідси. Ну, це частина батькова. Трохи далі була частина будинку, в якій Артем жив разом з дружиною та маленькими синами. У 2015-му молода сім'я вирішила добудувати другий поверх. Перед повномасштабним вторгненням встигли спорудити терасу. Була тераса, балкон такий відкритий на 20 квадратів, де можна було б колись би каву попити. Але ні другого поверху, ні тераси 23 березня 2022 року не стало. Під час окупації Київщини подвір'ю сім'ї Радченків дісталося двічі. Останній приліт спалив будинок вщент. Нині залишилися лише стіни та розкидана цегла. Комісія встановила, що руйнування стін на 90% і під рекомендація під демонтаж. Але до мене приїжджало декілька незалежних експертів, які казали, що це кирпич той, він якісний, його якби привести до ладу, в принципі, можна щось з цим робити. Документи батько чоловіка винести не встиг. Вони згоріли разом з усім майном. Немає ніяких ні копій, ні архівів, тому що якісь архіви погоріли, щось було розграблене.
І ми більше року ми не можемо йому відновити документи для того, щоб йти далі подавати на якісь компенсації. Комісія зафіксувала, що в чоловіка пошкоджено 230 квадратних метрів. Для таких, як Артем, у кого площа будинку була понад 200, або ж квартира понад 150 квадратів, у Кабміні опублікували нову постанову. Якщо у людини була квартира 158 квадратних метрів, до прикладу, вона зможе отримати компенсацію на площу 150 квадратів, а на 8 квадратних метрів розраховувати на отримання репарацій, яка отримає Україна внаслідок роботи в міжнародному суді. Така сама ситуація, і якщо у людини житловий будинок. Для будинку обмеження становлять 200 квадратів. Тобто, фактично, Артем може претендувати на сертифікат з сумою компенсації від держави із обмеженнями на площу. Йому відшкодують лише за 200 квадратів, а на 30, що у залишку, доведеться чекати репарації від Росії. Також у цю постанову додали і обмеження по виплатах. У майбутньому, якщо Артем вирішить збудувати новий будинок самостійно або залучатиме підрядну організацію, кошти поділять на дві частини, і часу на використання грошей – 36 місяців. Перший платіж має бути використаний заявником протягом 18 календарних місяців. Після цього повідомлено комісію про закінчення такого проміжного етапу будівництва. Комісія виходить на місце, встановлює відповідно факт цільового використання коштів та складає акт проміжної верифікації. Після цього виділяється другий платіж у розмірі 50% компенсації знищеного будинку. Зазначений платіж також має бути використаний заявником протягом 18 календарних місяців, про що в подальшому повідомляється комісія. Постанова має чіткий порядок оскарження рішення комісії, якщо ви не згодні з сумою компенсації. Тепер заявник має право протягом 5 робочих днів, якщо він, наприклад, не погоджується з рішенням комісії, наприклад, з розміром компенсації, він має право подати письмові заперечення до уповноваженого органу. Такі його зауваження мають бути розглянуті і прийняті або не прийняті. Обмеження розповсюджуються на усі види житла, але важливо, щоб знищена оселя була внесена в реєстр нерухомого майна. Нині ж отримати компенсацію за зруйноване Росією житло можна, отримавши сертифікат на купівлю нового. Зараз отримання сертифікату дозволяє придбати квартири, а ми працюємо над продуктом, який дозволить людям отримати компенсацію для фізичного відновлення свого житлового будинку на території своєї земельної ділянки. Поки сім'я Артема долю їхнього зруйнованого будинку прогнозувати не береться. Сертифікат на купівлю нового житла брати точно не будуть. А от чи чекатимуть коштів на спорудження нового помешкання, чи за ці кошти спробують відновити рідний, поки думають. Але Артем точно знає, що хоче перемоги, а все інше, каже, дрібниці. Нині сім'я з дітьми живе у модульному будинку. Батько Артема мешкає в гаражі. Хочеться, щоб всі разом були, знаєте, так, як раніше. Нині вже 212 родин придбали житло за допомогою сертифікатів на суму майже 600 мільйонів гривень. 33 тисячі українців отримали компенсацію за незначні пошкодження. Та ще понад 3 тисячі скористалися виплатами на капітальний ремонт. Олександра Кулібаба, Володимир Ситюк та Микита Воробйов. Телеканал «Рада» для підсумків «Єдине головне». Вони прикривають наші позиції та допомагають піхоті та артилерії. Пілоти армійської авіації щодня відправляються на виконання небезпечних завдань. Яка найбільша загроза для авіації на фронті? А що льотчики називають запорукою успіху та які традиції мають перед бойовими вильотами, дізнавалася наша Софія Чолос. Ще задовго до моменту, як гелікоптер зробить перші оберти гвинта, над ним попрацює з десяток пар рук. Окрім стандартної діагностики та заправки, взимку з'являється додатковий клопіт – відігріти сам вертоліт. Напруга зростає перед кожним вильотом. Технічний персонал споряджає гелікоптер боєкомплектом, екіпаж заходить у кабіну, здебільшого мовчазні та зосереджені. Зітхнути з полегшенням та поспілкуватись на камеру готові лише, як повернуться. Раз, два, три, кошки знімаємо. Чудово, прекрасно. Запуск, положення запуск, кнопка запуск, автоматика включена. Шалений вітер. Зараз ми відправляємо на чергове завдання екіпаж гелікоптеру «Мі-8».
Ворожа артилерія та авіація – найбільша загроза для наших пілотів. Та й сам бойовий виліт – завдання складне та небезпечне. Всі видихають з полегшенням, коли на обрії знов з'являються наші гелікоптери. А отже, вони виконали завдання. Завдання було по знищенню сил противника, ворожих. Це були ВОПи, також автомобільна техніка противника, мінометні розрахунки та пункти зльоту БПЛА. Зараз нам доложить пановці щодо враження цілі, після чого ми зробимо висновки. Ми бачимо наші позиції хлопців, бачимо нашу артилерію, танки. Хлопці постійно з нами вітаються. Так, ми є допомогою для піхоти. Коли їм потрібна наша допомога, ми виходимо на завдання. В небі важливо розуміти співслова командира і тримати зв'язок з другим бортом. Зльотаність екіпажу – це є для мене одне з найголовніших. Зі своїм командиром я літаю постійно спочатку своїх бойових польотів. Перше бойове завдання Владислав виконав понад рік тому в районі Бахмута. На тому ж напрямку їх ледь не підбила ворожа ракета. Ворожі літаки почали працювати. Вони дуже близько зблизились до нас, побачили нас на своїх радарах, потім зробили пуски ракет. Нам про це повідомили пановці та вийшли в ефір. Після чого ми виконали маневр, сіли, і за 200-300 метрів за нами впала ракета. Це один із таких екстремальних моментів. Через постійну небезпеку пілоти впроваджують собі певні традиції та прикмети. Цей екіпаж ласує галушками кожного разу перед ротацією. І хоча запорука успішного завдання зовсім не в цьому, традицію бережуть. З Донеччини Софія Чолос, Максим Масляніков, Борис Бондарчук, телеканал «Рада». Для підсумків «Єдині головне». Ворожа бронетехніка, жива сила противника та оборонні рубежі. Наші аеророзвідники щодня розшукують та відслідковують переміщення десятків цілей окупантів. І далі, за точними координатами, артилерійські підрозділи вже ліквідовують ворога. Наші захисники нищать окупантів і вдень, і вночі. У складі сил оборони на Горлівському напрямку б'ють загарбників і бійці 24-ї бригади короля Данила. Про свою роботу вони розповіли Олександру Кривокульському. Нічне полювання на Горлівському напрямку. Так аеророзвідники 24-ї бригади короля Данила роблять скиди на склад з боєприпасами окупантів. Це такий стандартний наш набір, яким ми працюємо. Якщо лізуть, то ми вже не жаліємо, кидаємо все, що можемо. Разом з побратимами, каже Анатолій, мають кілька видів вибухівки. Нищать як і піхоту, так і виводять з ладу бронетехніку. Це осколочний, це протипіхоти. Тут, тут я не знаю, скільки, 200-300. Якщо біля ворога, вона може і 3-4 зразу затрьохсотити. Якщо так файно, ви зразу може і за 200. Ми виявили групу із 12 людей. Наші смежники по артилерії нам допомогли, вийшли на нас, сказали, що бачать нашу картинку і можуть відпрацювати. Відпрацювали, групу розбили і навіть один самоліквідувався. Виявилось так, що троє убігло, а остальні там залишилися. Саме тяжче знаходити то засоби РЕП, бо підлетіти неможливо, бо глушать, сигнал нам обривається, то їх складно шукати. Втім, Роману вдалося знайти 3 станції радіоелектронної боротьби ворога. За його наведенням, їх знищили. Каже, кожна знищена ціль приносить команді неабияку радість. То так, таке саме, як сидимо у футбол, дивимося і вболіваємо. Емоції переповнюють всіх. Достатньо роботи, каже Олександр, під час ворожих штурмів. Ворог не жаліє піхоти та гонить їх у наступ. Вони навіть не бояться нашої артилерії, вони лізуть, їх розбивають, вони все рівно лізуть. У нас так було за ніч, 5 штурмових груп розбили. До важкої роботи хлопець звик. Каже, інколи працювали майже без перестанку. Найважче було на Бахмутському напрямку. Ми 16 годин постійно були в повітрі. У нас була каруселька, бо штурмові дії були Вагнера. І в нас коптер один в повітрі, другий летить, йому на зміну міняти.
У Збройних силах Олександр з 20 років, що таке окупація, знає не зі слів, бо його рідне місто Рубіжне звільняли з-під окупації у 2014 році. Відтоді вирішив йти на військову службу. Нині його мотивація – знову звільнити від росіян рідне місто. Ми всі розуміли, що Росія на цьому не зупиниться, на цьому отрізку землі, які вони захватили, вони пішли б далі. Мене мотивує те, що треба відвоювати свою землю, бо хочеться вже додому. Та поки бійці тримають лінію оборони на Горлівському напрямку. Ось це селище Нью-Йорк – один із населених пунктів, який знаходиться найближче до лінії зіткнення. Попри обстріли та постійні атаки росіян, тут живуть люди. У місто волонтери привозять гуманітарні вантажі. Ось 50 наборів будівельних матеріалів ми привезли людям. Видаємо все в певній кількості на кожну родину. Тут дошки, монтажна піна та плівка. Пані Валентина живе у містечку з народження. Їхати з нього не хоче. Прийшла сюди, щоб взяти необхідні матеріали. Фронтони побиті. Шифером там трошки позакривали дірки, а фронтони побиті. І на кухні, і на хаті. Сніг йде, дощ, і все в хату біжить. Для більш ефективної роботи наших розвідників потрібно більше дронів. Нині підрозділ збирає кошти на безпілотники та автівку, аби знищити ще більше ворогів. Підтримати аеророзвідники 24-ї бригади може кожен, відсканувавши QR-код на екрані. З Донеччини Олександр Кривокульський, Сергій Кисельов та Сергій Томко. Телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне». Словаччина підтримує євроінтеграцію України і формулу миру президента Володимира Зеленського. В цьому прем'єр-міністра Дениса Шмигаля запевнив його словацький колега Роберт Фіцо. За результатами переговорів сторони підписали спільну заяву, повідомив Шмигаль у соцмережі. Він розповів Роберту Фіцо про звірства росіян та загрозу, яку РФ несе не тільки Україні, але й всьому світу. Роберт Фіцо, як відомо, не є прихильником вступу України до НАТО, але Україна чітко визначила свій курс на членство в Альянсі. Хоча Фіцо і поділяє позицію Угорщини щодо України, та, як пише Financial Times, не є, цитую далі, таким безнадійним у плані зовнішньої політики, кінець цитати. То чого ж чекати Києву від Братислави? Дивіться далі. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль вітає в Ужгороді свого словацького колегу Роберта Фіцо. На переговорах дійшли згоди щодо підтримки Братиславою голосування по допомозі Києву на 50 мільярдів євро з боку ЄС. Фіцо запевнив, що не блокуватиме євроінтеграцію України. Перед візитом до України словацький прем'єр заявляв, що блокуватиме рух України до ЄС і НАТО та військову допомогу Києву. Мовляв, гуманітарної підтримки досить. А ще, що проти антиросійських санкцій. Також радив Україні поступитися РФ окупованими територіями. Нібито це припинить війну. Київ відповів, у питаннях суверенітету компромісів не буде. Україна та партнери докладають зусиль задля виведення росіян із Криму, Донбасу та Луганська, щоб вони не пішли далі, зокрема і до Кошицького, Прящівського та інших словацьких країв. Давайте говорити відверто, без безпеки в Україні не буде безпеки ні в Словаччині, ні в Європі загалом. Маємо спільними зусиллями наближати українську перемогу. Раніше Фіцо підтримував свого угорського колегу Віктора Орбана щодо фінансової допомоги Україні. Мовляв, 50 мільярдів євро – надто велика сума. Якщо ми виділимо Україні 50 мільярдів євро на 4 роки, а потім внесемо поправку до бюджету, то в кінцевому підсумку Україна отримає набагато більше коштів, ніж інші країни ЄС. Це питання, яке ми повинні обговорити простою мовою. Чому ми хочемо переглянути бюджет таким чином? Щоб коли в ЄС виникають потреби, ми не могли їх задовольнити, а змушені були віддавати гроші Україні. Експерти зазначають, Фіцо і Орбан є авторитарними лідерами. Обидва використовують власні інтереси для торгів з Брюсселем. Це створює проблеми для ЄС та України. Якщо Європейський Союз надалі не буде внутрішньо процедурно змінюватися, про що все частіше заявляють в ключових столицях держав-членів Європейського Союзу, то про що потрібні зміни, реформи, щоб не залежати, наприклад, повністю від рішення там Орбана чи Фіцо. Якщо цих змін не буде в найближчий час, ну, будуть виклики збільшуватися і реагувати на них буде все складніше. А тим часом Будапешт виступив проти реформування Європейського фонду миру на майже 5 мільярдів євро, пише Bloomberg. Ці кошти – компенсація країнам ЄС за зброю, відправлену в Україну. На цьому тлі Фіцо пообіцяв сприяти поставкам словацької техніки в Україну для зведення оборонних рубежів.
Війна в Україні оживила оборонний сектор Словаччини. Прибуток державної компанії «Конструкта Дефенс», яка виробляє самохідні гаубиці «Зузана-2», зріс у 10 до 14 мільйонів євро. Данія, Норвегія та Німеччина у 2022 році сплатили 92 мільйони євро на виробництво 16 САУ для України. А минулого року Київ і Братислава уклали контракт на виготовлення додаткової партії. Тому уряд Фіцу не блокуватиме існуючі замовлення. Це робочі місця і відрахування в бюджет, каже експерт з міжнародних питань Богдан Ференс. А от щоб з'явилися нові контракти зі словаками, треба докласти зусиль. Не варто забувати, що держава-агресорка Російська Федерація, вона не чекає просто так, спостерігаючи. Вони пропрацьовують свої контакти, які вони налагоджували багато років в вищих політичних щаблях словацької політики, тому тут боротьба буде також і за сфери впливу в контексті прийняття і схвалення тих рішень, які дуже важливі для обороноздатності НАТО і обороноздатності, в першу чергу, зараз України. У Європарламенті обіцяють позбавити Угорщину права голосу у Раді ЄС через блокування допомоги Україні та систематичне порушення верховенства права. 1 лютого у Брюсселі мають ухвалити пакет підтримки Києву на 50 мільярдів євро. Блумберг пише, якщо Орбан знову застосує право вето, на Будапешт чекають жорсткі санкції. Фіцо перед візитом в Ужгород попередив, що захищатиме Орбана. Чи підтримає словацький прем'єр на саміті угорського колегу, чи пристане на позицію решти країн ЄС, стане відомо вже наступного тижня. Сергій Шепель, телеканал «Рада». Для підсумків єдині головне. США планують виділити Україні 11 мільярдів 800 мільйонів доларів. Допомогу адміністрація Байдена надасть, щоб Київ зміг покрити дефіцит бюджету. Про це заявила очільниця Міністерства фінансів Джанет Елін, повідомляє «Голос Америки». Вона наголосила, фінансова підтримка України нерозривно пов'язана з її успіхами на полі бою. Також Елін сподівається, що Конгрес США якнайшвидше ухвалить основний пакет фінансової підтримки України. Йдеться про 60 мільярдів доларів. Минулого року президент США Джо Байден закликав конгресменів підтримати виділення коштів. Але через розбіжності між республіканцями та демократами голосування відклали. Дональд Трамп переміг однопартійку Нікі Гейлі на праймеріс республіканців в Нью-Гемпширі. Трамп набрав майже 55% голосів. Екс-губернаторка Південної Кароліни Гейлі посіла друге місце з результатом у понад 43%. У своїй промові Трамп розкритикував суперницю. Гейлі привітала Трампа і заявила, що буде й далі боротися за право балотуватися від республіканської партії на президентських виборах у листопаді цьогоріч. В той же час на праймеріс демократів у Нью-Гемпширі переміг чинний президент США Джо Байден. Щоправда, сам Байден не проводив кампанію в Нью-Гемпширі, оскільки штат проігнорував партійні правила і провів праймеріс раніше, ніж Південна Кароліна. Чому медики амбулаторії в прифронтових районах Запоріжжя залишилися без зарплатні? Про це і не тільки розкажемо далі у другій частині нашої програми. Не перемикайте. Трансформація системи вищої освіти, запровадження грантів, індивідуальних проєктів, укрупнення університетів, які ще зміни чекають на вищу освіту. До ворожих позицій 6 кілометрів. Як жителі Очакова виживають під постійними обстрілами ворога? Чого не їдуть у безпечні місця? В майстерню після занять. Студенти Чернівецького коледжу разом з викладачами збирають FPV-дрони для ЗСУ. Скільки вже передали армійцям? Про їхню роботу не можна говорити, проте їхній внесок у перемогу важко переоцінити. Сьогодні в Україні відзначають День зовнішньої розвідки. Президент Володимир Зеленський зустрівся з їхнім керівництвом і військовослужбовцями. Глава держави переконує, що саме від інформації, наданої зовнішньою розвідкою, залежить не лише дії на фронті, а й дипломатична робота у сфері міжнародних відносин. Запровадження грантів та індивідуальних освітніх проєктів, укрупнення університетів та забезпечення конкурентноспроможності. Міносвіти презентувала програму, яка направлена на трансформацію системи вищої освіти в Україні. Тепер два освітні законопроєкти має розглянути Верховна Рада. Якщо їх ухвалять, реформа запрацює вже з нового навчального року. Більш детально про зміни в матеріалі Софії Куценко.
Відкладати зміни в освіті, відкладати розвиток країни – так проєкт трансформації вищої освіти коментують в міністерстві. Там переконані, система потребує глобальних змін, і цей час давно настав, навіть попри війну. Нині близько 60% студентів навчаються за контрактом. В МОН кажуть, завдяки реформі ця кількість здобувачів освіти отримуватиме державну підтримку в різних обсягах. Сума залежатиме від результатів вступних іспитів. Тобто для абітурієнтів виділятимуться гранти. Чим вище бал, тим більше його розмір. Якщо, умовно кажучи, контракт коштує 50 тисяч в рік, грант для хорошого студента 180 балів ЗНО може бути там 35 тисяч. Це якраз і є та ідея, що гроші ходять за студентом. Ми переконані, що такий ринковий підхід конкуренції між закладами за студента покращить загальну якість всієї системи. При цьому система державного замовлення збережеться для тих спеціальностей, які першочергово потрібні державі. Також студенти зможуть самостійно визначати, за який час вони хочуть пройти навчання за певною програмою. Це дає можливість особисто управляти своєю завантаженістю протягом року. Ба більше, абітурієнти вступатимуть на певну галузь і в її рамках після першого або другого курсу зможуть обирати конкретну спеціальність. Є така думка у студентів, що от він вже провчився майже 3 роки у нас, і він каже, трошечки не туди я пішов. Тому ось ця реформа, розумієте, що її можна було б міняти, вона, напевно, що на часі. І вона якраз буде на користь отої молоді, яка збирається володівати вищою освітою. Але трансформація вищої освіти, запевняють в міністерстві, неможлива без реорганізації самих навчальних закладів. Нині кількість вишів в Україні більше, ніж в розвинених європейських країнах, кажуть експерти. Кількість випускників шкіл зменшилася в 2 рази за останні там 15 років, а мережа вишів як була, така і залишилася. І якщо раніше приходилося, здається, 6 тисяч студентів на один виш в середньому в Україні, то зараз це 3 тисячі. Так, у міністерстві пропонують об'єднувати виші. Наприклад, замість 2-3 слабких університетів на базі більш сильного створюватимуть один потужний заклад, куди відповідно спрямовуватимуть більше коштів на розвиток. Один з успішних прикладів – об'єднання Київського університету імені Бориса Грінченка з Київською академією мистецтв. У нас не було такої освітньої програми, як сценічне мистецтво. Тепер воно з'явилося. Наприклад, у нас є факультет образотворчого мистецтва і дизайну, і є кафедра образотворчого мистецтва. А з приходом того закладу з'явилась кафедра вільної графіки. Навіть попри збереження галузевої спрямованості та педагогічного колективу закладу, що приєднали, він втрачає повну незалежність. Саме цього бояться у Таврійському національному університеті імені Вернадського. Це єдиний ВНЗ, який виїхав з тимчасово окупованого Криму і з 2016 року продовжує діяльність в Києві. Нині його хочуть приєднати до Києво-Могилянської академії. Університет втратить повністю свій статус. Він буде ліквідований, його знищать. Таврійський університет готує спеціалістів з кримсько-татарської мови, історії кримсько-татарського народу, історія Криму, кримсько-татарська мова та переклад. На жаль, більше спеціальностей, які в нас відкриті в Києво-Могилянській академії, немає. Водночас у Міносвіти запевняють, Таврійський університет значно посилить рівень і без того престижної Києво-Могилянки. Київська академія йде на зустріч. Дуже правильно. Вони кажуть, в нас буде Кримський центр. Кримський центр, який буде якраз для програм, які стосуються чи то мови, чи то літератури, чи історії, чи політології, чи будь-яких речей, які потрібні для кримської спільноти. Цю ініціативу дуже підтримує Меджліс кримсько-татарського народу. Натомість керівництво Кримського ВНЗ запевняє, Таврійський університет успішно працює як окрема одиниця, а кількість вступників щороку тільки збільшується. Серед закладів вищої освіти Київської області та міста Києва ми займаємо на сьогоднішній день 10-те місце. Сьогодні університет досяг того рівня, що він готовий приймати інші університети і приєднувати до себе. Як вирішиться ця історія об'єднання, поки невідомо. Водночас МОН планує готувати нових управлінців університетів. Проєкт передбачає навчання близько 1000 проректорів, деканів та завідувачів кафедр управляти сучасною університетською спільнотою. Софія Куценко, Ігор Ковальчук, телеканал «Рада». Для підсумків «Єдині головне».
Взагалі без медичної допомоги можуть залишитися 3,5 тисячі жителів Приморського та Степногірська Запорізької області. Дві амбулаторії, які розташовані на прифронтових територіях та перебувають під постійними ворожими обстрілами, можуть закрити. До того ж, лікарі центрів первинної медико-санітарної допомоги не отримують зарплатню з вересня минулого року. Чому виникла ця проблема та які шляхи її вирішення, Єва Миронова розбиралась. Це прифронтовий Степногірський, який все частіше ворог обстрілює з усіх видів зброї. Менше з тим, тут, в єдиній амбулаторії, ризикуючи своїм життям, працює лікарка Вікторія з медсестрою. Втім, з вересня минулого року жінки рятують людей на волонтерських засадах. Медикам не платять зарплатню вже майже 5 місяців. Ця проблема виникла, тому що 20 жовтня Національна служба здоров'я України заднім числом прийняла такий закон, щоб призупинити виплати медикам, які знаходяться на окупованих територіях. Якимсь то чином ми туди попали, мабуть, тому що наш центр Васильівський знаходиться на окупації. Голова Степногірської ОТГ каже, що 56-й пакет, яким фінансувалася первинна медико-санітарна допомога, скасували, а швидка допомога не працює в прифронтових містах. Отже, окрім місцевої амбулаторії, степногірцям немає до кого звернутись. Чому вирішили так, не розібравшись, тому що Степногірська амбулаторія і Приморська, це дві амбулаторії, які на нашій території, вони не окуповані, не були ніколи окуповані. Але, на жаль, немає ні доступу до електронної версії, ні направлення. Наші лікарі не можуть виписати, тому що нас заблоковано. І навіть той же інсулін на ліки, на безоплатні, також не можуть виписати. Наразі в Степногірську живе 850 людей, які потребують медичної допомоги. Ми зверталися і до органів місцевого самоврядування, і виходили на голову Васильівського району, в них на нас коштів не знайшлося. Тобто медики залишилися непотрібні. Окрім степногірських лікарів, страждають і десятки медиків Приморської амбулаторії, яка також входить до складу Степногірської ОТГ і Васильівського району, частина якого окупована росіянами. Це селище Приморське, де мешкає 2600 людей, серед них 360 дітей. З них 9 немовлят. І всім вони потребують постійної медичної допомоги, якої може не бути найближчим часом, якщо лікарям не будуть виплачувати зарплатню. І нам дуже треба, щоб була больниця і лікарі тут наші були, що ми без лікарів не можемо. Що в мене дітки боліють, бувають, а бувають, все одно ми зворачуємося. Я в город не можу виїхати з дітьми, що вони в мене сильно дуже маленькі ще. У Надії троє маленьких дітей і хвора мати. Загалом в селищі багато малят і людей похилого віку. Крім того, ще проживають 22 людини, які взагалі не в змозі пересуватися самостійно. Тож ніхто з жителів селища не уявляє, як бути без медичної допомоги. Больниця нам потрібна, і давлення постійно. У нас я не одна, село велике, дітей багато тут. Всі сворачуються до врачів, до наших, ті, що зараз є тут у нас в селі. Завідувачка Приморської амбулаторії каже, медиків не попередили про скасування 56-го пакету, який надає підстави лікарям другої ланки отримувати зарплатню. Зараз здали документи на підписання договору з НЗСУ. Ну, нам все время кажуть, чекайте, чекайте, чекайте. І так виходить, що це ми вже п'ятий місяць не заробітні плати, не аванси, ніде нічого. У нас у кожного сім'я. Ми проживаємо в селі. За електроенергію ми платити не можемо. Грошей немає нам купити ні дров, ні для опалення. Коротше, отак. Керівниця Васильівського центру первинної медико-санітарної допомоги, якому підпорядковувались всі інші центри в районі, виїхала з початку окупації в Запоріжжя. Жінка каже, що гроші медикам можуть не повернути, якщо місцева влада буде мовчати. Права людей, вони повинні бути дотримані, так? От. І тим паче, що наші всі працівники Приморської, Степногірської, вони в таких умовах працювали, що не дай Бог кожному. Це
кожний медичний працівник – це свої рідні герої, розумієте? Тому що вони виходили на роботу в таких умовах, і вони надавали допомогу медичну не тільки людям, які задекларовані у них, а й люди, які до них виїхали, які не мали декларації зовсім. Всі, хто звертався, всім вони надавали допомогу, любу. Лілія Каніболоцька підкреслює, поки Національна служба здоров'я думає, медиків мають підтримати місцеві громади, виділивши субвенцію на зарплатню. А це 340 тисяч гривень. Єва Миронова, Олександр Олійник, телеканал «Рада». Для підсумків «Єдині головне». Очаків на Миколаївщині лише 2 роки тому був звичайним курортним містечком на березі Чорного моря. Нині ж тут найнебезпечніше в області. Окупанти стоять буквально за 6 кілометрів на Кінбурзькій косі та майже щодня обстрілюють цивільних з реактивних систем залпового вогню. Половина жителів Очакова виїхала до більш безпечних місць. А от як виживають ті, хто залишились, Наталія Якобсон-Белібова розкаже. Окупанти обстрілюють місто з першого дня повномасштабного вторгнення. Тут не залишилось будинків, що не зазнали пошкоджень. Всюди зашиті дерев'яними дошками вікна та розбиті дахи. Буває, що на протяженні суток приходить, а буває, що з утра, ну, частіше з утра, а потім, може, днем. А то буває, що серійні залпи РСЗВ, оце докучає більше, бо ракети то якось більш приготовилися, а це минути летить, це, звісно, дає прикурити. Валентина не стала нікуди виїжджати. Її донька, син та невістка на фронті. Залишилась жінка, щоб підгодовувати хатніх улюбленців родини та наглядати за житлом. Літаками крилатими теж бомбили з усіх сторон, нікуди. Живу на 5-му поверсі, нікуди не тікаю. Куди я буду? Мені жалко кота, діти кота оставили. Діти собаку оставили, як я їх брошу? Не брошу. І переживаю за дітей. Нехай лучше мене на 5-му поверсі згори, чи оті діточки, що їм по 27 і по 30 і більше, щоб живі були. Будинок Тамари постраждав від обстрілу вже у перші дні цього року. Снаряд залетів у квартиру на 5-му поверсі. На щастя, господарі виїхали з міста ще в березні 22-го. На 5-му поверсі у двокімнатну квартиру залетів снаряд. І там все порозвалював, плитка попадала, стіни попадали, двері вибили, вікна повилітали прямо із цим, з кирпичом, там де залітало, воно прямо з кирпичом вікно вилетіло. А господарка Віталії цієї квартири. Страждає від ворожих атак і місцевий бізнес. Понад 60% підприємців згорнули свою діяльність. Хтось працює не на повну потужність, як от хлібоприймальне підприємство Олександра. Його склади із зерном обстрілювали щонайменше 4 рази. Нині підприємство працює лише на 20% від попередніх спроможностей. Прилітали зразу і касетні боєприпаси, і гради, і міномети. А це саме великий обстріл, це ракета прилетіла нам 4 вересня прошлого року. То це стояв на цьому місці склад на 3000 тонн зерна, то він від вщент розлетівся. Із 7 складів більш-менш вціліло 2. До повномасштабної війни підприємство надавало роботу щонайменше 30 місцевим. Нині на зміну виходить лише охорона. Останній обстріл тут стався напередодні Нового року. 10 грудня прилетів шахіт, ну, збитий чи підбитий, ми не знаємо, ось цю воронку. Воронка була 5 метрів в діаметрі і 2 метри глибиною. Така воронка, слава Богу, що не в склад, то склад би теж розтрощило. Нині в Очакові залишається близько 7,5 тисяч місцевих. Однак вулиці безлюдні. Очаківці виходять з будинків переважно у справах. Багато хто пересувається велосипедами або мопедами. На колись людних місцях встановили зупинки укриття. Вони рятують від ураження осколками касетних боєприпасів. Ми купували їх, це виготовляло підприємство в Одесі, завод, і ми купили більше 10 і розставили там, де більш є скупчення людей, там, де отримують гуманітарку, там, де є, там люди чекають на, там, допустим, автобусна зупинка чи де щось яке. Ми локацію вивчали, там магазини продовольчі чи які, і розставили такі
укриття, щоб людина, якщо нема підземного рядом, ми ставили там таке вуличне. Живуть у місті понад 800 дітей. Для них навіть вдалося організувати навчання у школі в форматі офлайн. Ми збудували укриття, яке нам дозволяє приймати дітей офлайн. І якщо батьки на це погоджуються, і там виконані всі умови для перебування дітей в системі офлайн. Тому в нас є декілька класів, які займаються офлайн. Працюють в Очакові всі комунальні служби. Вони першими приїздять на місця прильотів, щоб усувати наслідки. Курсує громадський та навіть міжміський транспорт. Та ті, хто тут вже майже два роки живе під обстрілами, покидати рідне місто на березі Чорного моря не планують. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада». Для підсумків «Єдині головне». Будь ласка, говоріть українською. Одеса досі одна з лідерів за кількістю скарг на порушення мовного законодавства. Найбільше скаржаться на невиконання норм у магазинах, кафе, громадських закладах, де відмовилися обслуговувати державною. У місті проводять так звані мовні інспекції, закликають бізнес чітко виконувати положення мовного закону. Як це відбувається, Світлана Довжук розкаже. В Одесі хоч і більше почали спілкуватися українською, але у сфері обслуговування ще досі можна зустріти підприємців, для яких прохання спілкуватися державною викликає обурення та навіть агресію. З цього розпочалася наша мовна інспекція в місті. Ми українською, будь ласка. Що? Українською, будь ласка. Може. А це принципово для вас? Так, звісно. Добре. Всі ти виходить? За українською мовою? Ні. Не тільки до вас, це просто по закону, так ми. Всі кажемо по закону, так? А який це закон? 2704 про функціонування мови як державної. Ви знаєте англійську мову? Так. Знаєте? І розмовляєте мовою, так? Ну, не прям як носі. Чому ви розмовляєте мовою окупанта? В сенсі мови окупанта. Я розмовляю зараз українською мовою. Це зараз? Америка вже вважає окупанта, так? Чому це Америка окупант? Тільки що сам, а що ні? Так зустріли в місцевій кав'ярні двох представниць громадської організації, які просто зайшли за кавою. Ми насправді очікували позитивнішого результату, враховуючи наш попередній досвід. Але на цей раз сталося не так, як гадалося. Тобто працівник перейшов на українську, але потім почалося відверте хамство. У нас є свої списки, де ми фіксуємо такі от заклади-порушники, умовно кажучи. І, скоріш за все, якщо повторна інспекція пройде так само, то тоді вже доведеться складати скаргу. Мовні інспекції здебільшого проходять безконфліктно, кажуть в організації. Власники бізнесу після прохання переходять на державну, але ще залишаються сфери, де триває мовна боротьба. Набагато більша проблема – це, наприклад, таксі. Тому що в мене були неодноразові випадки, коли я сідаю, вітаюся з таксістом, і він починає до мене звертатися російською. Я прошу його перейти на українську, звісно ж. І він починає обурюватися, починає казати те, що яка різниця, оці всі наративи. В інших закладах можу сказати те, що переважна більшість, вона, звісно, адекватно до цього ставиться. Минулого року на Одещині зареєстрували майже 500 скарг щодо порушення мовного законодавства. Цьогоріч кількість скарг стала збільшуватись. Але це свідчить про зростання рівня правової культури серед містян, зазначають мовні омбудсмени. Найбільша кількість звернень стосується саме сфери обслуговування. Скаржаться одесити на відсутність української версії сайтів веб-магазинів та веб-сайтів. Але також великою проблемою досі в Одесі залишається велика кількість рекламних вивісок та показчиків російською мовою. В центрі міста ще залишаються кав'ярні, які рекламують свої послуги російською. В основному люди російськомовні і російською підходять. Виправлю, це все вирішиться і все виправиться. Зараз бачите, такий трохи не сезон, і думаю, що до весни у нас тут все зміниться. Не зникають мовні проблеми і в освіті. Натомість цього року я вже можу сказати, що за 2023 рік
Одеса посіла перше місце по Україні за кількістю заходів державного контролю за закладами вищої освіти. Тобто майже наполовину закладів вищої освіти, які розташовані в Одесу, в Одесі до нас надходили скарги, і ми розпочинали заходи державного контролю, тобто вживали певні санкції. Мені здається, це знову ж таки пов'язано з тим, що суспільство бачить ось цей от алгоритм. Є порушення, воно фіксується. Ми реагуємо відповідно до чинного законодавства. Юристи наголошують, що кожна скарга повинна мати докази, і тільки тоді порушники зможуть отримати штрафні санкції. Це може бути аудіо, фото, відео, може бути там якісь свідків можна знайти, щоб вони також підтвердили, і тоді це буде успішно. Але буває таке, що громадяни трошки не обізнані, і вони можуть надсилати або анонімні звернення, або їх звернення не містять інформації там контактної для зворотного зв'язку, і тоді відповідно таке звернення не буде розглядатися. За перше порушення це штраф від 3400 до 8500 гривень, і за повторне від 8500 до 11900 тисяч. Да. В принципі, штрафи такі не маленькі, і когось стимулює фінансова складова, когось репутаційні втрати. Уповноважені захисту державної мови наголошують, що збільшення кількості скарг приведуть до масової свідомості, тому що завдання не в покаранні, а в підтримці та розвитку державної мови. Світлана Довжук, Олексій Барановський, телеканал Рада, для підсумків «Єдині головне». Вони щодня спостерігають за ворогом та за потреби готові дати відсіч. Українські прикордонники та антидиверсійні групи постійно пліч-о-пліч працюють над тим, щоб не дозволити ворогові здійснити свої задумки на українській території. За лічені хвилини наші захисники мають прибути в район, де виявили противника, та ліквідувати ворогів. Як тренуються українські бійці та яка ситуація нині на кордоні з Білоруссю? Артем Деркачов розкаже. Автомобілі з бійцями вирушає в місце, де, за легендою, ворожа ДРГ замінувала територію. Військовослужбовець Володимир та його чотирилапий напарник на ім'я Джига йдуть першими. Шукають вибухонебезпечні предмети. Володимир дає знак всій команді. Собака знайшов щось підозріле. Це ворожа розтяжка. Відпрацьовували пошук того запаху, який треба нам знайти. Собачка молодець знайшла. Дуже чудово. Володимир каже, на практиці така процедура майже нічим не відрізняється від реального завдання. Може бути різниця, коли десь бахкає. Собачка, у її слух кращий, і воно дає своє. Тому це треба також навчати. Треба постійне тренування, постійно, щоб було тренування в собачки. Вона буде жити, і ми будемо жити, і все буде добре. Перевірка ділянки кордону є щоденною задачею військовослужбовців. Тут був малесенький відрізок, а так у нас ділянки по декілька кілометрів. До 10 кілометрів перевіряються щоденно. При зміні наряду завжди так відбувається. На життя на кордоні бійці не скаржаться. Файно кормлять, тобто ти прокинувся, пішов, повари максимально прекрасно годують, ситно. Поїв, одягнувся, кипривався, змінив людей. Дмитру 22 роки. До цього служив на кордоні з Росією. Вибухи, загрози ДРГ 200-300. Тобто все те, що не хочеться бажати навіть ворогу, окрім Росії, звичайно. Там було психологічно важко. Ти живеш там одним днем, і це дуже напрягає, якщо чесно. Коли ти молодий, тобі 22, ти амбіціозний, в тебе великі плани на майбутнє, а ти розумієш, що тебе може не стати. Військові кажуть, станом на сьогодні намагання ДРГ противника проникнути на українську територію спостерігається виключно на кордоні з Росією. В Білорусі взагалі диверсанти не заходили, така проблема мається на ділянці державного кордону із Російською Федерацією. Для того державний кордон України охороняється підрозділами Державної прикордонної служби України, їх посилюють бійці територіальної оборони. За 2024 рік росіяни здійснили 5 спроб проникнути вглиб українського кордону. Проте були знищені антидиверсійними групами, які постійно напоготові знешкоджувати ворожі цілі. Артем Деркачов, Микита Воробйов, телеканал «Рада», для підсумків «Єдині головне». Після занять до майстерні і так щодня. У Чернівцях студенти одного із коледжів у вільний від навчання час разом з викладачами збирають дрони для ЗСУ.
Як налаштували конвеєрне виробництво, скільки безпілотників вже передали захисникам та де майстри беруть дефіцитні деталі для дронів та інших пристроїв? Іван Сірецький розповість усі деталі. У цьому Чернівецькому коледжі готують майбутніх радіотехніків та програмістів. Та нині майже всі тутешні студенти та викладачі – перш за все волонтери. На нулі є багато наших випускників, які для спочатку нам прислали для ремонту пташки. З цього і почалося, потім ми зрозуміли, що ми можемо самостійно їм робити такі пташки. Відтоді вже півроку в одній з аудиторій коледжу студенти збирають FPV-дрони. Все, що вони вчать теоретично, вони застосовують всі знання тут. Практика тепер не просто заради практики, а практика на допомогу нашим Збройним силам України. Четвертокурсники Денис та Кристин паяють дрібні деталі майбутнього безпілотника. Хлопці розповідають, до майстерні навідуються щодня. Виходиш після пар такий... Сидиш собі, думаєш, а чому б не піти зробити пару FPV-дронів? Бо мені цікаво, це моє хобі займатися. І ще плюс допомагаю нашим хлопцям, які там на передовій. Говоримо з ними, що так, що не так, що можна доробити, що можна переробити, що зручніше, кому і так далі. У кожного інтереси різні, і кожен по-різному їх використовує. Якщо під руками всі комплектуючі, то один дрон можна зібрати всього за годину, кажуть студенти. Один складає гаму. Інший спаює мозги, третій вже в цей момент всі антени спаяв, зібрав, четвертий вже скрутив. Аби не чекати на дефіцитні деталі, в коледжі власноруч змайстрували декілька 3D-принтерів. На них друкують 70% від усієї конструкції дрона. Ми не друкуємо лише раму, а так усе друкуємо. Коли ж безпілотники готові, їх не передають військовим одразу, а спершу тестують у спортзалі коледжу. На фронт доправили вже більше 300 дронів-бомберів та камікадзе, каже керівниця навчального закладу. Нині студенти завершують роботу над черговою великою партією. У цих коробках сотня заготовок майбутніх дронів. Усього за декілька днів ці пташки полетять до наших військових на різні напрямки. Більшість – на Бахмутський та Авдіївський. Відправляють дрони не лише землякам. Ми готові збирати всім, кому це необхідно, адже для цього у нас є і база, і руки, і голови. Тому з задоволенням допоможемо всім. Студенти збирають не лише дрони, а й скидачі до них, акумулятори та інші пристрої. Кажуть, найбільше їх мотивують відгуки військових. Мені стало дуже тепло на душі, коли ми перші зробили FPV-дрони, і прийшли хлопці, подякували. Тоді доволі розчуло, коли ти знаєш, що те, що ти зробив своїми руками, справді допомагає. Пишаємося, що у нас є такі студенти. Сподіваємося, що те, що вони роблять, трошечки наближить перемогу. Іван Сірецький, Вадим Зарицький, телеканал «Рада». Для підсумків «Єдині головне». Такі головні новини цього дня. Дякуємо вам за довіру. В студії для вас працювали Олена Морозова та Андрій Синіцин. Команда телеканалу «Рада» працює для вас до 6 ранку. Ну а далі ефір марафону «Єдині новини» продовжує наш колега Назар Довгий. Назаре, тобі слово. Так, продовжуємо в цій годині з нашими гостями, поговоримо про зброю, якої в Україні ще немає. Принаймні, таку заяву зробили в Міністерстві оборони України. Якою буде підтримка у 2024 році, дізнаєтеся вже буквально за кілька хвилин.